17-й всеукраїнський фестиваль «Дзвони Лемківщини» відбудеться 6-7 серпня традиційно в урочищі Бичова Монастирейського району. Нагадаю, минулого року захід відвідали близько 30 тисяч учасників. Скільки гостей очікують цьогоріч, в чому особливість фестивалю 2016 і як проходять підготовчі роботи у наступному сюжеті? Дзвони Лемківщини є значущою подією для етнічних лемків, а ще це ресурс для приваблення туристів на Тернопільщину. Цьогоріч очікується, що фестиваль відвідають близько 50 тисяч осіб. Для них готують чимало цікавих заходів. Діятимуть співочі та танцювальні майданчики, буде дегустація лемківських страв, працюватиме містечко автентичних майстрів. Понад півсотні підприємців представлять продукцію місцевого виробника. Запланована виставка кращих різьбярів. Концертна ж програма, як завжди, буде колоритною. Одні із співорганізаторів фестивалю, товариство «Лемківщина», вони є послідовними у своїх планах і в своїй праці. Отже, вимога практично однозначна – це є твори лемківської етнічної групи. І всі колективи, котрі приїдуть до нас, будуть виконувати твори, записані від своїх бабусів, дідусів, від своїх родин і з архівів. Отже, хто бажає почути це і зрозуміти, що це таке, то, звичайно, він тут отримає цю відповідь і отримає задоволення від тих пісень. Будуть колективи із Словаччини, будуть колективи із Польщі. Для того, щоб перебування гостей та відвідувачів фестивалю було комфортним, оргкомітет працює над покращенням інфраструктури. Минулого року тут розпочали робити під'їзні дороги. На 70% готове облаштування стоянки, яка в майбутньому зможе приймати до 1000 автівок. Готовимо територію для машин з наметами, це без обмеження. В інфраструктурі буде покращуватись також і сцена, і музейні приміщення. Буде в музейних приміщеннях показано різні експозиції музейні. В нас буде понад 20 закладів громадського харчування, які забезпечать обслуговування учасників фестивалю. А польова кухня буде в декількох місцях. Це буде спеціально для, так ми говоримо, артистів, учасників концертної програми, а їх буде біля 1000 осіб.